наближаємося до кордону Донецької та Луганської областей. Їдемо в незвичне місце. Військова техніка ганяє туди-сюди, тут точаться активні бойові дії. Тут дуже цікава місцина. Навкруги постійно працює артилерія, і наша, і російська. Періодично повз нас пролітають, свистять снаряди і вибухають десь відносно недалеко, але на безпечній для нас дистанції. Ну, а тут відносно спокійно, така собі оаза. Це замаскована польова база реактивників. Ці чоловіки воюють на західній установці РСЗВ «Вампір». Сидимо, чекаємо, приходять цифри, ми виїжджаємо, відпрацьовуємо. Обстановка по-різному. Буває тихо, буває безперервний вогонь противника. Сидимо по укриттях. Зараз тут тихо. Ну, для військових тихо, для нас гучно. Свістять снаряди, вибухають, але це, ну, відносно безпечна дистанція. І таке тут відбувається там кожні, можливо, 10 хвилин. Але хлопці на таке, схоже, і уваги не звертають. Більшість із цих вояків – молоді хлопці, але вони вже ветерани, досвідчені, із солідним переліком знищених цілей. Найбільш жирна ціль – це реактивна батарея. 4 машини бойових і 2 ТЗМ-ки. І на все про все вийшло в нас тоді з 20 снарядів. Звісно, такі влучання не бувають щодня, але день по день вони сточують ворожий потенціал, нищать техніку і піхоту. Ми вже відпрацювали майстерність настільки, що між собою, розрахунки між собою змагаються, хто швидше. Хто швидше вийде, хто точніше стріляє. Іванович найстарший у розрахунку. Він водій і водій вправний, попри солідний вік, бо деяким він у дідусі годиться, воює люто, як і всі тут. З повагою я до них, як до молодих, бо тому що в 20 років вже пройти таку школу, це я дуже з повагою до них відношуся. І вони до мене як з повагою, навіть жаліють. Там того тяжкого не піднімають, ми за тебе зробимо, ми за тебе все зробимо. Так що нам дуже добре і комфортно. А на руках в Івановича наймолодший, але повноцінний боєць розрахунку. Баріку лише кілька місяців. Не пропустиш ні одного виїзду. Це повноцінний наш номер обслуги в нашому розрахунку. Ми привикли, що він у нас постійно має бути в машині, має бути при кожному пуску. А як він до вас взагалі потрапив? Купили просто, щоб якась була трошки веселіша. Ось тут Барік разом з усіма перечікує обстріл касетними ракетами. А ще він ганяє на всі бойові виїзди. Це ми побачимо трохи згодом. Наразі розрахунок чекає на координати чергової цілі. В якийсь момент прилітати починає ближче і ближче. Це схоже, що шукають нашу артилерію. Або такі прильоти щось стали частіші. Ми навіть починаємо бачити розриви снарядів. Ну, от зараз була команда по укриттям, тому що вже снаряди щось ближче прилітають. Тож треба убезпечитися. О, ще приход. А невдовзі хлопців підіймають по тривозі. Зараз екіпаж отримав координати цілі і розрахунок дуже швидко висувається на вогневий рубіж і буде стріляти. Барік мчить разом з усіма. З нами весь час. Це наш талісман. Зараз ми їдемо на вогневий рубіж і там буде лише декілька хвилин. Адже розрахунок вкрай швидко розкладається, випускає ракети, потім згортається. І забирається звідти. Ну, це реально справа 2 хвилин, не більше. Ну, пішла перша серія ракет. А зараз треба дуже швидко забиратися звідси, адже дуже часто прилітає у відповідь. Ви
моряки б'ють короткими серіями ракет, переміщуються, коригуються і знову б'ють. Війна дуже маневрова. Я налаштований йти до кінця і налаштовую весь особовий склад. І весь підлеглий особовий склад так само налаштований. Немає таких. Тобто я не хочу, я не буду. Вони навпаки проявляють ініціативу. Я хочу, давайте ми сьогодні виїдемо, я хочу виїхати. Між собою змагаються. Тільки до кінця і ніяк інакше. До перемоги. Зі Східного фронту Руслан Смичук, Вадим Равун та Володимир Гуменюк. Подробиці телеканал «Інтер». Марафон єдиних новин.